та всі шанувальники футболу. Чемпіонат Києва в форматі 6-6 стартував вже сьогодні, вже зараз. Ну і ми в очікуванні матча Comfort Light, Brock Business, Маракана. Ліга 1 сьогодні у нас розпочинається. Дуже солідний підбір виконавців. Найсильніші футболісти, найсильніші гравці, найсильніша медіакоманда Велоранта. Олександр Лаврик сьогодні буде для вас транслювати цю гру. І буквально за декілька миттєвостей ми насолодимося футболом в форматі 6-6. Нагадаю, що всі матчі відбуваються в місті спорту, в Гідропарк-арені в Києві, столиці України. І як ми бачимо, команди вже готові до початку, готові до виходу на нашу прекрасну оновлену, модернізовану футбольну арену. Ну і вже за декілька миттєвостей я буду готовий передати слово Олександрі Ковальчук, моїй колезі, котра готова вивести наших футболістів на футбольне поле, але знов-таки за декілька миттєвостей. Ну і, звичайно, що трошки пізніше ми познайомимося зі складами команд. І зараз, Олександра, тобі слово. Ти мене в повний рост будеш, або в середній, я сподіваюся? Бери мене в середній. Что, тебя зовут? Говорю? Шановні телеглядачі, доброго вечора вам. Нарешті ми дочекалися цього дня. Я думаю, що ви мріяли про нього так само, як я увесь цей час, поки був у нас період міжсезоння. Зараз у нас розпочинається нарешті наш чемпіонат Києва з футболу 6-6 Маракана Ліга. Я рада вітати вас у новому сезоні. Зараз у нас виходять на поле команди Comfort Life та Brock Business. У минулому сезоні Brock Business вже приймав участь у Маракані, а от Comfort Life – це новачки, але дуже сильні. Тому подивимося, хто стане лідером у нашому поєдинку Маракана 1. Бажаю вам гарного вечора. Власне, дякуємо Олександрі за представлення команд футболістів. Ну а вже зараз я буду знайомити вас з заявкою саме Brock Business та Comfort Light. З кого почнемо? Напевно, що Brock Business, так, сьогодні приїхав в такому складі: 18-й Іван Глуцький, 96-й Юрій Клименко, 99-й Костенко Андрій, 97-й Вадим Костяний, 9-й Андрій Майоров, 1-й Максим Максименко, 95-й Самар Станіслав, 33-й Ярошенко Сергій. Ну і за моєю інсайдерською інформацією, легенда пляжного футболу Артем Ільичов також сьогодні приїде, і він вже в складі. Вже в складі. Зараз ми трошки визначимо, який в нього номер, але тим не менш Артем Ільичов одразу з перших хвилин, так розумію, сьогодні вийде зі старту. Ну що, по складу Comfort Life тут все дуже і дуже солідно. Я б не сказав, максимально солідно, тому що така заявка, такі виконавці, такий підбір виконавців. Я думаю, що кожна команда хотіла б матч мати в своєму складі, в своєму розпорядженні. Comfort Life сьогодні в білому комплекті форми. Ну і відповідно зараз проговоримо про цих виконавців, тому що ну всі, хто є в заявці, приїхали, окрім Клименка Олександра. Ну, в будь-якому разі, зараз заявка Comfort Light виглядає наступним чином. 10-й Сергій Василько, 33-й Ворон Віталій, 21-й Віталій Гавриленко, 73-й Максим Дядюнець, 96-й Ігор Запека, 77-й Коваленко Тарас, 11-й Євген Курочка, 25-й Левчук Роман, 27-й Дмитро Медвідь, 22-й Руслан Нефталів, 7-й Андрій Науменко, 16-й Євген Рубан, 12-й Олександр Рубан, 17-й Юрій Сірий, 13-й Сергійчук Володимир, 23-й Ігор Фещенко, 44-й Віктор Цой, 38-й Артем Шундрик. Ну, ось така заявка у нас сьогодні. І, відповідно, те, що я казав, друзі, Comfort Light, взагалі всі, хто є в заявці, окрім Олександра Клименка. Такий підхід до справи максимально професійний, максимально якісний. І, звичайно, що це говорить про те, що команди починають сьогодні
дуже-дуже переконливо. Це стосується, звичайно, Comfort Life. Ну, у брок-бізнеса є деякі кадрові втрати, будемо відверті. Тут все ж таки виконавці, можливо, не так-то й багато не проїхали, але тим не менше, трошки інша статистика. І ось це такі кадри про Галана, вони присутні у брок-бізнес. Ну, побачимо. В будь-якому разі сьогодні такий дуже солідний підбір виконавців. По брок-бізнесу одразу визначаємо Івана Глуцького, Вадима Костяного, Артема Ілічова. Ось це тріо. Ну, звичайно, ще Сергій Степаненко, четвертий виконавець. Чесно кажучи, дуже несподіваний і водночас цікавий трансфер момент. Удар з дальньої дистанції. Сергій Василько. Перший шанс і вже сейв від Максима Максименка в дебюті поєдинку, в дебюті звітного протистояння. Comfort Life починає з ударів з дальньої дистанції. Артем Шундрик через Гаврленка обігрався. В центрі є Віктор Цой. Ну, така дуже цікава підбірка виконавців, як би сказав Станіслав Олександрович Гончаренко. Цікава грядка, тому що у Comfort Life вийшов Гаврленко, Медвідь, Цой. І, відповідно, це тріо ми знаємо, ми пам'ятаємо за виступи команду «Київміськбуд» в попередньому сезоні, в попередньому чемпіонаті, найсильнішому форматі 6 на 6. Ілічов стріляє здалеку, Артем, легенда пляжного футболу, легенда Артем Ілічов пробиває, і вже Тарас Коваленко рятує свою команду. Ось так обмінялись небезпечними моментами, небезпечними ударами, ну і за пострілами 1-1, за небезпечними нагодами. Ну, чекаємо на перший гол, на дебютний гол у нашому поєдинку. Нагадаю, друзі, Маракана Ліга 1, Маракана Ліга 2, Маракана Ліга 3. Ось так у нас багато чемпіонатів. І, звичайно, що в кожному з них ви знайдете для себе щось цікаве, щось те, що не зможете пропустити, тому що матчів дуже багато. І, звичайно, що матчі найвищого гатунку. Звичайно, я думаю, що більше уваги буде саме до першої Маракана Ліги. Але, тим не менш, я переконую, що і друга, і третя ліга не залежить вас байдуже. Ну і тим паче, ось кожної п'ятниці ми очікуємо матчі, очікуємо поєдинки в прямих трансляціях і також у суботу, у неділю. З нами буде Євген Кучин, Павло Добрянський, Олександр Лаврик, власне, Велран компанія. Ну, тут така також солідна медіагрупа. Удар з дальньої дистанції, Василько. Стріляє, стрикає Сергій Василько. Ну, ось, як на мене, один з найактивніших гравців у складі своєї команди. І Сергій Василько вже не вперше пробиває здалеку. Другий удар, і другий доволі непоганий, враховуючи той факт, що в динаміку, в темп, ну, в будь-якому разі у нас зараз 0-0, і це дебют потім, хоча моментів вже вистачає. Вадим Костяний пішов обігрувати, прострілює, там нікого, хто міг би на цю передачу відгукнутись. Тарас Коваленко одразу вже чіт за м'ячем, і у нас перші зміни Фещенко з'являється, Науменко, Руслан Нефталієв. Ну, думаю, ті, хто слідкує за масовим футболом в чемпіонаті Києва, в чемпіонаті України навіть, то, власне, дуже добре знає цих виконавців, дуже добре знає цих гравців, і вони не потребують окремої уваги чи окремої реклами. Це відомі футболісти, не побоюся слова. Ну і, як на мене, знов-таки цікаво, чому і Фещенко, і, власне, Степаненко, вони опинилися поза заявкою команди «Трансбуд», тому що в попередньому сезоні вони представляли саме цей колектив, грали за цей клуб. Ну, сьогодні протистоять один одному Фещенко у «Comfort Life», а, власне, у брок-бізнесі у нас Сергій Степаненко. Через правий край. Нефталієв пробиває. Удар заблокований. Ну, ось так. Ну, як на мене, знов-таки, друзі, особисто моя думка, що Comfort Life сьогодні грає першим номером. Comfort Life виглядає дуже потужно. Ну, і, відповідно, робить все можливе, щоб забити швидкий м'яч. Забити швидкий гол. І забивається м'яч у нас Ігор Фещенко. Рахунок відкрито. 1-0. Comfort Life вже попереду. Comfort Life зараз забиває цей гол. 1-0. Ну і, в принципі, це гол логічно, тому що команда атакувала і, власне, досягла бажаного вже на
п'ятій хвилині ігрового часу Ігор Фещенко відкриває рахунок у нашому матчі у звітному протистоянні. Максименко праворуч через Івана Глузько. Глузько ліворуч, Артем Ілічов. Під право можна бити. Ілічов стріляє! Коваленко. Браво. Браво, Тарас Коваленко. Зараз врятував свою команду, тому що дуже небезпечна була можливість тут за боковою, а для Комфортлайфу. Гавриленко. Ліворуч підключає Андрія Науменка, Коваленко. Ну і Комфортлайф зараз через контроль, через передачу. Особливо нічого не вигадують. Тут не варто щось вигадувати. Ну і на перехопленні Фещенко. Фещенко 2-0. Фещенко, передачу. Ні, пробиває гол. Фещенко 2-0. Дубль. Дубль Ігоря Фещенка вже на 6-й хвилині ігрового часу. 2-0. Ось такий потужний старт у нас від Комфортлайф. Ну і Ігор Фещенко зараз відмінно все проявив і скористався такою помилкою суперників, втратою м'яча на половині поля Комфортлайф від Брокбізнесу. Ну ось так помолилися, обернулася контратака, і Ігор Фещенко, можливо, зіграв дещо егоїстично, але тим не менше пробив повз Максима Максименко, і рахунок 2-0. 2-0 на користь Комфортлайф. Зараз Брок Бізнесу терміново треба трошки підібратися. І момент! Артем Ілічов стріляє. Стріляє легенда пляжного футболу, але повз ворота проходить цей удар. Ну, Брок Бізнес, я думаю, своє слово ще не сказав в атаці. Не сказав ще свого слова в завершальній стадії. І обов'язково ми ще, ну, як на мене, то побачимо. Сьогодні гол від Брок Бізнесу як мінімум один, але знов-таки це особисто моя думка. І знов-таки інформація не є достовірною. Можна атакувати зараз через правий край. Науменко непогано. Удар головою, Максименко, буде кутовий. Кутовий з лівого флангу, простріл, Нефталію треба бити з лівої, забиває Руслан. 3-0 на користь Комфортлайф. Руслан Нефталіїв після розіграшу стандарту доводить справу, ну, до розгрому. Як тут сказати, то по-іншому Нефталіїв, рахунок стає 3-0. 3-0, ну і вже зараз, чесно кажучи, трошки лячно за Брок Бізнес, тому що в обороні не допрацьовують. В обороні трохи не дограють і, відповідно, вже зараз ще півтайму не промайнуло. Ну, побачимо. Якраз удар Глуцького, удар Івана з дальньої дистанції, за меж штрафної площі, але знов-таки цей постріл не є підготовлений. І по факту бачимо, що удар виявився максимально неточний. Ну, а Комфортлайф сьогодні ось дуже непогано себе проявляють, зарекомендовують одразу зі старту, з першого туру, з першого поєдинку. Ну і, відповідно, це дуже непогана заявка на три бали вже зараз, вже сьогодні. Ну, побачите, таки ще грати близько півгодини. Все може змінитися, будемо відверті, тому що, ну, перевірені бійці, перевірені виконавці, Оброк Бізнеса, Ілічов, Степаненко, Глуцький. Ну, ці гравці можуть взяти на себе ініціативу. І, чесно кажучи, вони і не такі камбеки в своїй футбольній кар'єрі оформлювали неодноразово. Тому, в принципі, 3-0 це ще ні про що не говорить. Але, тим не менше, дуже непоганий гандикап. Ну, і враховуючи той факт, що за 3 хвилини оформили 3 м'ячі з 5 по 8. Ось так все у нас стрімко відбувалось. Нагадаю, Ігор Фещенко, дубль. Гол також не помиляється. Максименко. Момент зараз у Комфортлайфу може бути. Ну що, капітан перетримав трошки м'яч. Удар здалеку. Максименко. Стійка. Це Василько. Сергій Василько стріляв. Ну, Максим Максименко зіграв далеко не ідеально, але свою команду врятував. Свій колектив зараз рятував, тому що, ну, забив четвертий, то тут вже важко було про щось говорити і важко було б шукати інтригу в цьому поєдинку. В будь-якому разі зараз Брок Бізнесу, ну, поки що не вдається перейти половину поля суперників так, як того хотілося, з забитим голом, з ударом в площину воріт, тому що, ну, якщо по старту, ну, так як команди виглядали більш-менш рівно, стріляли, мінялись моментами, то вже ось
близько з 5-ї хвилини. Ми бачимо, що Comfort Live увімкнувся на 200%. Всі свої можливі резерви, всі свої сили направив саме на атаку. Ну і як наслідок, як підсумок, не сказав би, то три м'ячі у ворота суперника відвантажили дуже і дуже спокійно. Ну, побачимо. В будь-якому разі зараз Віктор Цой, Василько. Ну і цікаво, що жодного поспіху, жодних нервів у Comfort Life немає. Фешенко стріляє по зворота. Проходить цей удар. Ну, Ігор сьогодні на куражі діє. Ігор сьогодні просто бездоганно. Є момент, б'є, нічого не вигадує, реалізовує. Де вже дубль оформив. Що ще треба, як то кажуть. Ну і як наразі герой нашого матчу, герой своєї команди Ігор Фещенко. Відомий бомбардир. Ну а Іван Глузький обігрується з Максимом Максим. Чесно кажучи, ось ці перепасовки на власній половині поля, вони навряд чи зможуть дати потрібний результат команді Брок Бізнес, тому що зараз вже треба трошки ризикувати, трошки активізовуватись, вмикатися. Ну а по факту поки що цього зробити не вдається. Ілічов через лівий край, непогано, знову Ілічов, можна і пробити, Ілічов, ну не стріляє. Не стріляє зараз Артем, тут, здається, отримав удар по ногах. Так, був від Сергія Василька і одразу вибачається. 10-й номер команди Comfort Live в цій ситуації. Шанс для Темельчова, шанс для зараз одного з найдосвідченіших гравців в складі Брок Бізнесу. Стріляє низом, рикошет, добивання буде повз ворота. От шанс, можливість. Сергій Ярошенко добивав, Сергій Ярошенко додавав, як то кажуть, але в площину не влучив. Ну і відповідно ось це проблема зараз була. Хоча знов таки зіграв на випередження, випередив захисника суперника і в принципі мав доволі непоганий шанс, аби скоротити відставання рахунку. Ілічов через лівий край. Артем зараз буде обігрувати технічно. Непогано, а там фол. Там порушення прав. 13-го номер. Звичайно, що без фолу Артема Ілічова не зупинити. Без фолу, без порушення правил. Так, він не молодий вже, але при цьому забиває, віддає, обігрує вже ефектно один в один. І, звичайно, що я думаю, що він повинен стати одним з лідерів сучасної команди Брок Бізнес. Точно передача, шанс вийти 3-2. 3-2, Медвідь, передача напрошується. Є пас, Віктор Цой, передар треба бити, гостійка, добивання повз ворота. Ох, момент. Який шанс. Юрій Сірий опинився на ударній позиції. Першу нагоду змарнував, другу також змарнував. Ну, подарунок зараз був від Віктора Цоя, ще від суперників. Ну, тут, чесно кажучи, зараз четвертий м'яч ледь не влетів у ворота Брок Бізнесу. Щось поки що в захисті є проблеми. Віктор Цоя простріл і не забиває. Знову Сірий не забиває. Ну, щось Юрію просто фатально не щастить. Юрій Сірий стріляє повсюди, але не у ворота. Ну, ось так буває. Чого страшного? Ще час, ще можна пристрілятися. Ну, і потім все ж таки про себе заявити в завершальній стадії. Ялічов з лівої? Ні. Ялічов зараз під право підпрацював собі. Тут аут з лівого флангу. Вже бачимо, поспішає потрошку Брок Бізнес. Квапляться, звичайно, треба квапитись, тому що часу не так-то багато. Завершення тайму першого. Тому Андрій Майоров у нас вище всі зараз розташовується, Ілічов навіть залишається в атаці. Ну, звичайно, треба повертатися в оборони команді Comfort Live, тому що, власне, треба оборонятись також. Ну, і, в принципі, цей бій нам вдається. Будемо відверти, і в захисті, і в атаці все максимально якісно у Comfort Live, хоч би не наврочити. Як то кажуть, Василько справа, і ні, не пробиває Сергій, там не фіксують фол. І аут. Аут для Брок Бізнес. Іван Глузький зараз буде вводити з бокової. На Ілічова непогано. Ілічов прокинув. Ілічов проти двох. Ілічов. Ні, буде кутовий. З лівого флангу ще і в павер. Там Ілічов. Ну, там щось таке пошкодження несприємних. Сподіваємося, нічого страшного не трапилось. Ігровий момент, ігровий епізод. Ну, буде кутовий. Так, з лівого флангу. До речі, виконує його Вадим Костяний, який сьогодні має, ну, чомусь небагато ігрової практики. І чомусь Вадим Костяний переважно у нас в резерві. Іван Глузький пробиває, влучає у Медведя. Ще одна спроба. Глузький прокидає свій хід. Технічно Глузький. Двох пройшов. Ще одного. Ні, ну, проти Медведя, звичайно, такі трюки не пройдуть. Ну, нагадаю, знов-таки в попередньому чемпіонаті, в попередньому сезоні виступали в складі
славнозвісної команди «Київміськбуд» і «Медвід Яглуцький». Ну а зараз протистоять один одному і, чесно кажучи, ось така цікава ситуація. Ілліч на перехоплення. У нас 35 хвилин до завершення тайму першого. Ілліч з лівої. Треба бити Артем. Іде передачу. Степаненко. І Тарас Коваленко рятує свою команду на останньому рубежі. Голкіпер. Комфортлайд, до речі, сьогодні два вратаря під цього моменту. Степаненко справа стріляє. Коваленко надійно буде кутовий. Кутовий з лівого флангу. Ще один стандарт. Брок Бізнес вирішив так ударно провести останні хвилини тайму першого. Звичайно, що хоча б один гол, хоча б один м'яч, хоча б один реактивний удар потребує команда Брок Бізнес, аби трошки краще вдасться піти на відпочинок. Степаненко знову стріляє здалеку, але з ударами дальньої дистанції справляється у нас Тарас Коваленко. І, в принципі, треба трошки щось змінювати в Брок Бізнесу в атакуючому плані. В обороні нібито вже налагодило, але в атаці також треба внести певні корективи. За боковою, а от з правого флангу Вадим Костяний виконає цей стандарт через Максима Максименка. Ліворуч там є у нас Іван Глузький, але Максименко сам. Максименко не поспішає. В принципі, то ось так може підключатися шостим, так, до атак, до комбінації. Прибуває Максименко. Ну, удар. Це не сильна сторона Максима Максименка. Будемо відверті. І, в принципі, ось цей момент, на жаль, є яскравим тому підтвердженням. Науменко, ліворуч зараз, там є Руслан Нефталіев. Комфортлайф почуває себе, ну, власне, як і назва команди, максимально комфортно. Комфортне життя. Саме таке комфортне життя у нас у команди Comfort Life у цьому поєдинку. 3-0. Все складається, все гаразд. Ну, навіть немає за що покритикувати команду. Хотілося б, можливо, трошки, але немає навіть приводу жодного. Ну і надалі, що в нас партнер трансляції компанія Велран. За боковою, навіть кутовий з лівого флангу зараз буде виконаний. Ярошенко на подачі. Ну, стандарти поки що не йдуть у Брок Бізнесу, будемо відверті. Можливо, зараз Степаненко пробиває. Ні, там рикошет, буде кутовий з правого флангу для Брок Бізнесу. Кутових сьогодні більш ніж достатньо у Брок Бізнесу, але поки що в цьому плані є певні проблеми. Момент. Ілічов зліва. Треба буде. Ілічов стріляє. Стійко. Рятує команду Comfort Life. Артем Ілічов. Ось так зараз ледь не зламав наші ворота. І тоді б зупинилися матчі в гідропарку. Шукали б резервні ворота, тому що дуже потужний удар зліва. І був зараз момент. Нереалізовує у нас універсал команди Comfort Life в цій ситуації Роман Левчук. Ну, чесно кажучи, здається, перша поява сьогодні. Вже одразу міг забити, трошки перенервував і пробив повз ворота. Ось такі справи, ось такі у нас сьогодні цікаві матчі. Друзі, ну, чесно кажучи, Маракана Ліга 1-2-3 обіцяє бути максимально якісно. І вже один матч сьогодні у нас вже відбувся, також другий поєдинок, ще два матчі попереду. Ну і, звичайно, що вся інформація в мережі Facebook, Маракані Лізі, на сайті АМФК. У нас все максимально оперативно оновлюються статистичні дані завдяки Павлу Добрянському. Ну і в наступному матчі будемо разом з ним в прямому ефірі. Коваленко вперед завантажує на Нефталієва. Ну, там помиляється Степаненко. Нефталієв! Треба забивати гол! 3-0. Був рахунок, а став 4-0. Ну що, хто це назвав, друзі? Ворон Віталій. Ось так, Ворон Віталій. Тільки вийшов і одразу забив. Ну, багато йому не треба, так ми розуміємо. За хвилину буквально Віталій Ворон робить рахунок 4-0 в нашому матчі. І, чесно кажучи, атакував Брок Бізнес, а забиває Comfort Life. Так буває, називайте тобі, все максимально просто, все максимально ось так прагматично, нічого не варто вигадувати. 4-0, і це лише перший тайм, це лише перша половина звітного протистояння. Ось такі у нас справи, тут стандарт на половині поля суперника у Брок Бізнеса. Фол був в атаці, 4-0, і що можна сказати, що можна порадити команді Брок Бізнес, я не знаю. Чесно кажучи, виконавці є, зірковий виконавці є, класний кіпер є, все є, але
результату поки що немає. І це проблема. Як з нею боротися, що з цим робити, не знаю. Можливо, знає Олександр Ковальчук, котра буквально за секунд 30-20 буде в прямому ефірі зі своїм гостем, з футболістом Олександром Ковальчук, нашим прес-аташе і Костянтин з компанії «Велоран». Ну що, у нас 4-0. У нас 4-0, друзі. І, можливо, дещо неочікувано з однієї сторони, а з іншої сторони, які ж класні, які ж солідні футболісти у «Комфорт Лайф». Тому, в принципі, можливо, нічого неочікувано. З іншого боку, хотілося б особисто мені інтриги після перерви, щоб «Брок Бізнес» показав, продемонстрував характер в футбольному плані і зумів нав'язати боротьбу. Тому що поки що з голами, з м'ячами є певні проблеми, є певні нюанси. Ну і все, друзі, перший тайм 4-0 на користь «Комфорт Лайф». І я вже готовий передавати слово Олександрі Ковальчук, котра з зірковим гістем. Зірковим гістем у нас в студії. Це гравець команди «Білд Лайт», якщо мені не зраджує зір. І, відповідно, Олександр Ковальчук буквально за декілька миттєвостей. Все готово, наше включення. Олександра, тобі слово. Друзі, поруч зі мною капітан команди «Білд Лайф». «Білд Лайф» виборов перемогу у минулому матчі. Це було дуже непросто, але команда сильна, тому бачимо результат. Я давно мріяла взяти інтерв'ю саме у капітана. Тому, Роман, я вітаю вас з перемогою. Розкажіть ваші емоції, як взагалі нам вдалося таку атмосферу. Ми дуже старалися, щоб вам все сподобалося з самого першого матчу. Розповідайте взагалі, як ваші сподівання, які були на цей матч, і чи вдалося все реалізувати? Емоції надзвичайно позитивні, дуже приємно і дуже важливо було виграти саму першу цю гру з психологічної точки зору. І це такий, скажімо, посил на весь сезон. Завдання від тренера однозначно перемагати не лише в грі, а повністю в чемпіонаті. Ставляться найвищі завдання, будемо старатися їх виконувати. По самій грі, по самій локації теж надзвичайно все тут класно, подобається, приємно знову тут приймати участь. І, думаю, надовго ми будемо тут в цьому турнірі приймати активну участь. Я помітила, що у вас нові гравці. Розкажіть про трансфери, які відбулися. Так, з'явилось декілька висококласних, не побоюсь цього слова, виконавців. Це однозначно підсилення. З'явився Максим Солонина. В принципі, він з нами давно тренується, але через деякі обставини не міг грати в минулому сезоні. З'явилось ще декілька гравців, яких саме рекомендував тренер. Я думаю, що це буде саме якісне підсилення нам на весь сезон. Яку з команд можете виділити? Чекаєте, можливо, на якогось суперника? Вже ознайомилися з таблицею вашої ліги? З таблицею ознайомилися, з суперників, яких чікаємо. Ну, напевно, президент і КМДА. У нас минулого сезону з ними свої, якби, є міжособиці, тому ну, чекаємо цієї гри, дуже хочемо з ними пограти і в спортивному саме плані довести, що ми сильніші, скажімо так. Я думаю, це буде справжнє дербі. Ні для кого не секрет, що я вже давно вболіваю за команду «Білд Лайф», тому я бажаю вам успіху і вашим хлопцям натхнення. Дякую. Друзі, ми продовжуємо далі. Передаю слово нашій студії. Ну що, власне, ми готові до початку другого тайму. Дякуємо Олександрі, дякуємо капітану «Білд Лайф». І у нас вже розпочався, друзі, так стрімко матчі «Брок Бізнес» «Комфорт Лайф». Ми продовжуємо. Так, декілька слів мені залишили футболісти. Так що, Іван Глузький через правий край, через Артема Ілічова обігрався. Ось так у нас все на одному диханні буквально. Навіть не встигли перевести подих, навіть не встигли трошки перепочити. Ілічов стріляє здалеку. Момент відбувається Росії «Комфорт Лайф». Ну і ось такі у нас справи, друзі. Максимально оперативно, стрімко, швидко ми включаємося в другий тайм, в другу
частину нашого матчу. Ну і так проанонсую швиденько. У нас наступний поєдинок, наступний матч – це Агарт-Кло. Це один з центральних матчів нашого туру. Ну і, звичайно, для вас ми коментувати разом з Павлом Деврянським. Тому, знов-таки, другий матч, котрий ви просто сьогодні не можете пропустити. Третій за графіком, але у мене сьогодні він другий, тому рахую саме так. Ну що, зараз чекаємо на характер, чекаємо на бійцівські якості від Брок-бізнеса. Чи вдасться, ось це проблема. Чесно кажучи, з прогнозами у мене не все гаразд, з анонсами так само, тому я думаю, що не варто мені довіряти в цьому плані, але тим не менш сподіваємося, що Брок-бізнес зараз заведеться, Брок-бізнес зараз увімкнеться і якось спробує навзяти боротьбу. Тут гра рукою, тут фол, порушення правил в центрі поля, звичайно, тут варіантів небагато було, ну і порушення правил одразу у нас зафіксовано арбітрами. До речі, про арбітрів сьогодні забули. В'ячеслав Скоропад, один з найдосвідченіших рефері в столиці, над таким солідним ім'ям за спиною футбольним, власне, один з найвідоміших реферів, навіть сказав би. З великою повагою до нього ставиться багато футболістів. Ну і також Олександр Кульша сьогодні дебютує в чемпіонаті 6×6, чемпіонат Києва. Друзі, Олександр Кульша також один з дуже перспективних, я б сказав би, арбітрів. У мене зараз Ілічов пробиває з другої спроби. Ні, повз ворота. Артем, як же так? Ну, був би це пляжний футбол, тут би вже в падінні через себе ножицями забив би Ілічов. Ну, а так зараз не важився піти на риск. До речі, у нас відбулася зміна. Зміна голкіпера. Ось така цікава ситуація. Зміна воротаря. Максим Дінець вийшов замість Тараса Коваленка. Зміна на воротарському рубежі, як то кажуть, у команди «Комфортлайф». Передача простою на Віктора Цоя. До Віктора м'яч надійшов. Зараз ще на справа. Передача від Шундрика. Буде кутовий. Кутовий з лівого флангу. Ось так. Бачимо, вже у нас команди встигли обмінятися. Ну, не скажу, з моментами, напівмоментами. Ну, і, звичайно, що супер шанс був у Артема Ілічова зараз в дебюті другого тайму, але все ж таки чомусь він не влучив площину воріт. Зараз рукою зафіксовано. Рукою Скоропад все бачив. Від нього нічого не приховаєш. Ну і, звичайно, тут вже стандарт для Брок-бізнесу. Поспішають гравці Брок-бізнесу, тому що, ну, якщо ще в першому таймі там так були деякі нюанси, то зараз вже лише 20 хвилин, навіть вже практично 16 залишається, і, звичайно, що немає часу на те, щоб щось вигадувати. Треба забувати, просто 4 м'ячі. Задача мінімум 4 м'ячі для Брок-бізнесу, не більше, не менше. Все максимально просто. Глузький прострілює, Іван, і Артем Ілічов, 4-1. Браво, Артем Ілічов. Зараз оформлюється м'яч легенда пляжного футболу України. Артем Ілічов, 4-1. Ось так справи. Не забив одразу, забив зараз, трошки пізніше. Неважливо, тому що м'яч у сітці. І є перший крок до камбеку команди Брок-бізнес у звітному протистоянні. Одразу у Комфортлайф. Зміна ігрових п'ятірок. Ну, випустили, як на мене, знов-таки зараз найсильніших. Фещенко, Гаверленко, Цой, Василько та Медвідь. Ось така зараз п'ятірка у команди Комфортлайф. Ну, а Брок-бізнес забиває дуже вчасно. Артем Ілічов зараз зробив свою справу в завершальній стадії. Ну і зараз цікаво, чим буде питати Комфортлайф цій ситуації за боковою. Брок-бізнес зараз повинен йти на куражі в атаку. Треба забивати ще три м'ячі і вдасться звести гру до нішієї. Глузький підключає у нас Максима Максименка ліворуч. Можна зіграти трошки ширше, треба зіграти, там є Артем Ілічов, ну. Ілічов простілює, нема кому замкнути цей пас, цю передачу
Ось так шанс зараз був. Ну, Брок Бізнес потужно, потужно атакує. І, чесно кажучи, має непогані шанси, як на мене, на другий гол у звітному протистоянні. Медвідь, помиляється Медвідь, Ілічов, Ілічов, іде передачу. Не пройшов цей пас, не пройшов цей тонкий пас від Артема Ілічова. Але, тим не менш, бачимо, що вже у Comfort Life є певні проблеми в обороні, в лінії захисту в таймі другому. Не все так ідеально, як було в першій частині нашого матчу. Лінець ліворуч включає Фещенка. В центрі є Медвідь, ну, Ігор Фещенко пішов сам. Непогано, Медвідь, знову Фещенко, ліворуч, Науменко. Можна прострілити вже. Вирішив сам прибрати м'яч тут, ну, нічого не вигадуючи в моменті, в цьому епізоді. Знову атакує в нас Медвідь. Через центр, Дядюнець, ну, трошки заспокоївся. Насправді, заспокоївся у нас матч. Комфортно намагається зараз, щоб збити запал суперника, взяти м'яч під контроль. Ну, і через Дядюнця, через свого голкіпера. В першому таймі набагато більше вільного простору було у команди Comfort Life. Зараз є певні проблеми. З рокової. Аут. Науменко. Гавриленко. Гавриленко. Ну, через Андрія знову таки обігрався. І бачимо, вже Comfort Life вмикає швидкістю. Вмикає свої резерви, як то кажуть. Тому що, ну, саме за такою динамікою команда грала в першій частині матчу. Ну, і зараз намагається діяти аналогічно. Аналогічно і робить все можливе, аби знову-таки повернути гру під свій контроль. Взяти матч знову-таки під контроль і діяти першим номером, диктувати свої умови гри. Чи вдасться це зробити? Ну, побачимо. Побачимо, лише з часом можна буде зробити певні висновки. Тут фол, порушення правил. Зупиняють Ігоря Фещенка не за правилами. І одразу у нас зміна у Брок Бізнесу з'являється. Вадим Костяний. Вадим Костяний під номером 97. Для Фещенко. Ну, точно в руки Максима Максименко. Нічого там екстраординарно не вийшло, нічого нестандартного. Просто віддам м'яч в руки голкіперу, в руки суперника. Ну і зараз знову-таки була можливість у Брок Бізнесу, але своїм шансом не скористалися. Буде кутовий. Кутовий з правого краю. Фещенко треба швидше повернути м'яч супернику, тому що, власне, не варто ось ці паузи брати, щось там вигадувати. І зараз кутовий виконає Сергій Степаненко. Передача. Ніхто з гравців Брок Бізнесу на цю передачу відгукнутися не зумів. Нівталієв, старий корпус, Нівталієв. Це фол. Це порушення правил. І тут немає жовтої картки. Ну що, у нас перші емоції. Незадоволений Вадим Костяний, незадоволений рішеннями арбітра, але тим не менш рішення є і воно змінене не буде. В будь-якому разі зараз стандарт для Дмитра Медведя. Стріляє Медвідь, низом і забиває! 5-1. Медвідь оформлює цей гол зі стандарту. Ось такі в нас справи. Ось так Дмитро Медвідь зараз оформлює цей м'яч і відповідно рахунок стає 5-1. Ну і ситуація не з простих для Брок Бізнесу. Знову таки, знову мінус 4 і терміново необхідно виправляти ситуацію, терміново необхідно щось-то змінювати. Але що змінювати, друзі, якщо, в принципі, всі найсильніші футболісти на полі і стартувала забита м'яча, але потім знов-таки стандарт, і цей стандарт став дещо фатальним, як то кажуть, для команди. Удар зі штрафного, прямий удар, і Дмитро Медвідь ударом низом забив 5-й гол своєї команди. Науменко, Дядюнець, через центр Мерцяр, там є Шунд, Дядюнець вперед, ну, на Нівталієва передача, така авантюра вийшла. Ілічов простілює, передача надійшла до адресату Фещенко. Не
не віддав пас там вперед, не в талію, не пройшлася передача. Руслан відкрився в центр, одразу отримав від Андрія Науменка. Ну, це взаємодія цих футболістів на дуже високому рівні, тому що пограли вони свого часу і в одній команді дуже і дуже багато років. Не сказав би, ні в Талієв та Науменко. Ну і звичайно, що це помітно не озброєним оком. Ділянець зараз виконає від воріт. Через центр можна спробувати зіграти, але Максим поки що ще завантажує вперед, ще зараз в напрямку свого капітана, але ні. Тут буде кутовий. Ну і передача на Євгена Курочку була. Тут стандарт з правого краю, стандарт для Comfort Life, Курочка. Передача на Цоя, Віктор, можна було пробити. Чомусь вирішив так довго заграти і все завершилось контратакою Брок Бізнесу. Степаненко праворуч, Вадим Костяний, один-один, Костяний! Ні! Максим Дядянець надійно грає в цій ситуації Максим. А от для Брок Бізнесу, а от з правого краю вкидання і забити не вдається. Чесно кажучи, зараз була реальна можливість, реальний шанс, аби зробити рахунок 5-2, але не вдалося скористатися цією нагодою, не вдалося скористатися цим шансом. У нас знов-таки з-за бокової, а от з правого флангу виконує Іван Глуцький. По флангу знайшов Степаненко, непогано, Степаненко, 1-1, Степаненко! Гол! Степаненко! 5-2 стає рахунок. Сергій Степаненко. Дуже важливий гол забиває. Сергій Степаненко. 5-2 на 33-й хвилині. Степаненко оформлює цей гол. Ну і відповідно скорочує відставання до 3 м'ячів. Ось такі у нас справи. Ось так зараз Степаненко реалізовує свою можливість, реалізовує свою нагоду. Рахунок стає 5-2 на 33-й хвилині ігрового часу. Ну що, інтрига? Інтрига є, вона присутня. Ну і відповідно зараз ще момент. Іван Глузький. Ні, передачу не віддав. Контратака. 3-3. Вертається гравці Брок Бізнесу. Встигли повернутися в оборону, в лінію захисту технічно. Василько пробує, стрілює. Ні, повз ворота проходить цей просил, ніхто не зміг на нього відгукнутися навіть на цю передачу. І відповідно вже Максим Максименко буде завантажувати вперед на Віталія Гавриленка. Гавриленко через центр можна спробувати. Ні, передача не проходить. Цой. Немає продовження атаки, комбінації. Зараз Глуцький. Це фол. Це порушення правил від Курочки. Євген Курочка неправий, зупинив з фолом Івана Глуцького. Ну і одразу зараз зафіксував цей стандарт Олександр Кульша, арбітр нашого матчу. Іван Глуцький буде пробувати. Так, стріляє Глуцький і заробляє кутовий з правого флангу. Вирішив пробити Іван, нічого страшного, стандарт використати з максимальною користю не вдалося, але так удар для статистики також дуже-дуже непогано. Максименко стріляє, Дядюнець надійно грає. Максим врятував свою команду. Брок Бізнес знову великими силами йде в атаку. Костяний, за передачу пас не пройшов. Віктор Цой. Василько по флангу на Віталія Гавриленка. Ну і Максим Максименко спокійно грає на випередження. Спокійно зараз обійшов свого суперника, форварда суперника, не сказав би. І таки зіграв якісно на випередження в цьому моменті, в цьому епізоді. Нагадаю, наступний матч у нас Агард Кло. Один з центральних поєдинків сьогодні. Ну і разом з Павлом Добрянським для вас коментуватимемо цей матч. Костяний через центр зіграв, через Максименко. Передача, ну, жахливо вийшла у Вадима. Тут по-іншому не скажеш, просто віддали м'яч супернику. Цой, Гавриленко. Віктор Цой. Знову Гавриленко. Контроль м'яча, непогано. Ну і там є Медвідь. Медвідь є праворуч. Можна спробувати через нього було обігратися. Це фол. Це порушення правил від Вадима Костяного. Бачимо, вже трошки нервою не витримують. Вже
нервує ось так, і одразу це арбітр фіксує цей фол. Ну, Вадим Костянтинович дуже емоційний футболіст, будемо відверті, тут по-іншому не скажеш, а це фол. Порушення правил, фол в центрі поля, тут варіантів небагато проти Віктора Цоя. Зіграли не за правилами і, так кажучи, Максим Максименко задоволений рішенням арбітра, але тим не менш, рішення є, воно змінено не буде. Фол є фол, ну і у нас 5-2. Рахунок максимально стабільний. Погано, можна і пробити. Васильку повз ворота проходить цей удар. І вже Брок Бізнес свої атаці, свої комбінації. Гавриленко пішов обігрувати. Непогано. Медвідь, правош є Нефталіїв. Медвідь, ну так дрібно не грає. Через Сента, через Соя. Обігрався. Вільну зону, ну так, бачимо, широко грає Comfort Life, і це варто відзначити. За боковою, а от з лівого флангу виконає Руслан Нефталіїв в цій ситуації. Зараз завантажувати вперед, завантажувати на Віктора Цоя. Цой сам в оточенні трьох футболістів, в оточенні трьох гравців суперника, але не вдається. Можливо, зараз Науменко, ліворуч Гавриленко. Comfort Life тримають м'яч, 3 хвилини, треба це зробити. Віктор Цой, непогано! Ну, а далі пасу відповідь не отримав, тому що там ще проти нього доволі жорстко було зіграно, але арбітри не зафіксували. Фол не зафіксували, тому порушення правил. Можна грати, на думку рефері, в цій ситуації, в цьому моменті. Ну, і у нас останні хвилини звітного протистояння Comfort Life Brock Business. Максименко з Артема Ілічова. Луцький. Ширше може проти зіграти. Там є варіант продовження атаки. Саме Станіслав. Ну, знову таки через Максименка. Щось Brock Business зараз багато награє свого голкіпера. І це не є оптимальне рішення цієї ситуації. Враховуючи той факт, що зараз мінус 3. І треба якимось чином підіграватися, але часу для цього дуже і дуже мало, 2 хвилини. Чесно кажучи, я особисто думаю, що Comfort Life вже свою перемогу не віддасть в жодному разі, жодним чином. Ще 2 хвилини, ще можна забути 6-й, спробувати Науменко, веде передачу, і тут гол, Нефталіїв, 6-2, і це перемога команди Comfort Life. Ось такі в нас справи. Брок Бізнес зараз виявився не готовий до цієї атаки, до цієї комбінації з сторони суперника. Ну а Руслан Нефталіїв сьогодні оформлює дубль, оформлює 2 м'ячі. Ну і дуже в гарному настрої, так само, як і Ігор Фещенко. Автори дублів сьогодні, автори 2 активних ударів. Артем Ілічов технічно через центр, Іван Глузький. Ну, у нас остання хвилина буквально, і ми вітаємо Comfort Life з першою перемогою, з дебютною в матчі з дуже непростим суперником. Стань за боковою, аут для Brock Business, аут з правого флангу. Ну і ми вже в очікуванні поєдинку. В очікуванні поєдинку Агарт-Кло, котрий розпочнеться нас дуже і дуже скоро. Ну а Brock Business зараз просто дограє цей матч. До речі, у нас з'явився на останні хвилини, на останні миттєвості Сергій Щук Володимир, вийшов пеналом 13-м. Небагато ігрової практики він сьогодні має, отримав цю останню хвилину в своєму розпорядженні, в свій час. Ну і зараз вже Brock Business через центр. Непогано Глузький, ні, пробити не вдається. Фещенко пішов до останнього. Ярошенко, одна з останніх атак в нашому матчі сьогоднішньому, в нашому поєдинку, в котрому Comfort Life
здобуває впевнену перемогу, певну звитягу. І для чого? Може забутися сьогодні Артем. Передачу видавав, пас не пройшов. Зараз є передача і забивати треба. Ні. Не реалізовує зараз цей шанс у нас Майоров. 6-3 міг робити рахунок, але ні. Буде кутовий. Кутовий, котрий не встигли використати належним чином. 6-2. Comfort Life сьогодні обігрує Brock Business. Вітаємо команду. Ну що, друзі, ось такі у нас справи. І ми в очікуванні наступного поєдинку, в очікуванні матчу Кло Агарт, котрий одразу буде за звітним протистоянням. Разом з Павлом Добрянським будемо в прямому ефірі. Що сказати по сьогоднішньому матчі? Ну, в першому таймі, я думаю, що переважно доля гри була то вирішена. Ігор Фещенко вистрілив дублем. Comfort Life почав за рахунку 3-0. Comfort Life стартував дуже потужно, дуже переконливо. Ну і, власне, як почали матч, так його і завершено. В другому таймі так, Brock Business вимкнувся, включився. Швидкий гол легенди пляжного футболу Артема Ілічова. Але ні, Comfort Life ще тричі засмутив суперника. Один гол м'яч пропустили не обов'язковий. В будь-якому разі, як на мене, заслужена перемога. І знов-таки гарна наука для Brock Business, гарний досвід, тому що, в принципі, можна зібрати більш оптимальний склад, можна провести всі гравці в заявці, як це зробили сьогодні представники Comfort Life. Ну і Comfort Life ми вітаємо з дебютною перемогою. Руслан Нефталіїв, Ігор Фещенко сьогодні є герой нашого матчу, по дублю оформили. Ми в очікуванні Павла Добрянського, ми в очікуванні матчу Кло Агарт. Можливо, буде флеш-включення від Олександра Ковальчук. Ну, в будь-якому разі, друзі, у нас Маракана Ліга 1, Маракана Ліга 2, Маракана Ліга 3. Три ліги, власне, максимально цікавий чемпіонат. Чемпіонат Києва в форматі 6-6. Всі найсильніші команди грають саме тут. Ну і нагадаю, що кожної п'ятниці я буду в ефірах разом з Євгеном Кучином, з моїм колегою. Сьогодні він у терміновому відрядженні, але переконаний, що на наступному тижні ми його побачимо, ми з ним почуємося. Ну і зараз Кло та Агарт у нас починають поєдинок. За декілька миттєвостей, за декілька хвилин ми будемо стартувати.
Вітаю всі шанувальників футболу, Агард, Кло, Олександр Лаврик та Павло Добрянський. Ну що, Павло, твої очікування від цього суперматчу, від цього суперпоєдинку? Ти знаєш, судячи з того, як розпочався на цей чемпіонат, то перш за все, звичайно, я очікую цікаву гру. Очікую на цікаву боротьбу, я думаю, що матч також буде доволі результативним. А твої які очікування? Ну, власне, Геннадій Лунін, кращий тренер Маракана Ліги попереднього сезону. Я думаю, сьогодні він своїх бійців налаштує, тим паче в попередньому чемпіонаті перша та друга команда чемпіонату, відповідно, була. Тому я думаю, що матч заслуговує на максимальну увагу наших телеглядачів. І що цікаво, що обидві команди зберегли в своїх складах тих виконавців, які в минулому році приводили ці команди на призові місця у чемпіонаті. Ну, Агард підсилився, запросив воротаря Ігора Байдака. На жаль, сьогодні його не буде, тому я думаю, що місце в воротах займе Богдан Приходько. Стосовно кадрових втрат у команди Кло, їх немає. Ну, власне, їх немає і в Агарда, за винятком лише Ігоря Байдака. Ну так, власне, погоджуся, Павло, по матчу поговорю трошки пізніше. Зараз Олександр Ковальчук підказує мені, Микола Мосієчник, що, власне, там готова до флеш-інтерв'ю. Олександра, виходь на зв'язок.